зараз ми будуємо кружку в 3D Max. Для того ми відкриваємо повністю вікно, в якому будемо працювати. Далі перевіряємо на стройках, щоб все було в міліметрах. Заходимо сюди в міліметрах, окей. Тут у нас теж в міліметрах, окей. Далі ми вибираємо циліндр. Вибираємо циліндр. Хай буде такий. Колір такий не подобається. Виберемо фіолетовий. Добре. Далі після цього вибираємо параметри. Тут візьмемо 40. Тут 100. Вибрали. Ми його не бачимо. Вибираємо руку. Ставимо так, щоб ми його бачили. Після того тут функція є така, що появилася лінія. Тут зменшуємо до одиниці. Зменшили. Далі. Заходимо сюди. Вибираємо цю функцію. Появляється таке. Далі вибираємо квадратик. Нажимаємо сюди. Кнопочку Delete. Видаляємо. Після того нажимаємо трикутничок. Це Ring. Далі тут є така функція, як Connect. Вибираємо. Тут вибираємо 2. Тут най буде 46. Окей. Далі вибираємо така функція. Ну, хай буде тут. Візьмемо 6. І 47. 47. Тут хай буде 1. Окей. Після цього вибираємо ручку. Неорбітальну. І дивимося з різних боків, яка в нас вийшла гарна кружечка. Подивилися, яка в нас гарна кружечка. Тепер лишили її в спокої. Далі вибираємо квадратик. Квадратик, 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 квадратик. Тут зажимаємо Ctrl тут. Далі вибираємо. Зробили два квадратика. Тепер зблизимо трошки кружечку. Така є функція. Extrude. Нажимаємо. Group. Окей. Ще раз її нажимаємо. Group. Окей. Зробилося два таких. Щось наподобі початку ручки. Тепер. Тепер ми беремо, крутимо. Ставимо так, як нам треба. Щоб було зручно дивитися. Поставимо боком. Кружечку чуть-чуть перенесемо. Ось так. Тепер ми беремо, вибираємо це і крутимо на низ. Підкручуємо так, як нам треба. За осі. Тепер по осям тягнемо. Так. Тепер ми кружечку трошечки перемістимо. Візьмемо, покрутимо, щоб ми бачили, що ми таке творимо. Попрацюємо трошки з нижньою. Вибираємо її. Далі покрутимо. Так. Спочатку за осі потягнемо її наверх. Не видно. Крутимо тако. Далі ми маємо попрацювати з осями. Ось так.
тут працюємо з цими осями. Виділяємо. Виділяємо так, як нам треба. Дивимося далі, що в нас виходить. Далі працюємо з осями. Крутим, дивимося. Далі. Подивилися. Приблизно щось відрегулювали. Та як треба. Додали ще один. Тут. І вибрали ще тут. Ще один додали квадратик. Тепер вибираємо, дивимося, такий кут, щоб нам було добре відрегульовувати дану кружку. Так, тут ніби нормально. Тепер вибираємо наступний квадратик. Дивимося з різних боків, як то виглядає. Трошки криво. Вирівнюємо то, що нам не подобається. Не в ту сторону круто. Ой, так. О, правильно. Далі дивимося, як воно стало. Далі криво. Не за цей. О. Порівняли. Далі. Далі підформатували. Після цього беремо. Вибираємо руку. Вибираємо річ. Окей. Кружка з'єдналася. Вибираємо. От маємо кружку. Тепер трошки зменшуємо її і можемо покрутити з різних сторін, подивитися, яка вона в нас є. Ось. Наша кружка. От і маємо готову кружечку. Відеоурок закінчено. На даному етапі закінчено. Але зараз ми будемо згладжувати всі края і продовжувати подальші модифікації з цією кружкою. Тепер ми беремо трикутничок, вибираємо, виділяємо кругові області, зажимаємо контролом, виділяємо кругові області, перекручуємо кружечку. Сюди. Далі. Виділяємо контролом. Далі перекручуємо кружечку, щоб бачити низ. Виділяємо далі. Контролом нижні частини. Після того ми можемо бачити в кругову, що в нас всі частини кругом виділені. Після того ми беремо функцію chamfer. І щоб не було вже таке грубе, зменшуємо. Дивимося, наскільки там можна зменшити, щоб красиво виглядало. Плавно переходило. Ну так, на 3,58, я думаю, ось так буде нормально. Нажимаємо ОК. Тепер ручку нажимаємо. Дивимося. Зробили. Далі, після цього
Далі ми нажимаємо, дивимося далі на кружечку. Нажимаємо Use кнопочку, потім збільшуємо до 2. Окей. Ручку. Крутимо. Дивимося на неї. Ось наша кружечка. Тепер ми можемо на неї подивитися з різних сторін. Ось, подивилися ми на неї. Тепер ми дивимося на кружку знизу. Виключаємо це бачення. У нас виходить рівна кружечка. Після цього ми нажимаємо на квадратик, нажимаємо на дно кружки, вибираємо функцію Insert. Тут беремо який-небудь, дай напишемо 6. Можна трошки більше зараз змінити на, нехай буде 6. Після чого ми вибираємо цю функцію, переключаємо на Face. Окей, квадратик знімаємо, ставимо тут галочку і бачимо кружечку. Можемо її покрутити, подивитися, яка вона в нас вийшла. Після чого ми беремо, нажимаємо на це, крутимо так, щоб нам було видно кружку всередині, нажимаємо на це, вибираємо овал кружки і робимо горлишко. Можемо зробити таке горлишко, можемо таке, яке нам подобається. Ну, зробимо трошечки таке, як згорнути. Після чого беремо, піднімаємо чуть-чуть наверх, або можемо навіть опустити на низ, зробити трошки таким згорнутим і подивитися, як воно буде виглядати. Все ж таки вертаємося до попереднього плану, беремо цю і піднімаємо чуть-чуть наверх. Ось так. Після чого ми знаходимо тут в списку функцію. Вибираємо, шукаємо Shell. Нажимаємо, і наша кружечка всередині так само фіолетовенька. Вибираємо параметри. Наниз крутим. Цей параметр. Так, цей параметр. Потім дивимося на кружку. Повертаємося на це. Показуємо кружку. Ось наша кружечка. Оглядаємо її з різних боків. Ось всередині така. По бокам. Тут. І тут. Ось зображення її в 3D. От така в нас кружка. Відеоурок закінчено. Дякую за прослуховування.